Щонайменше 20 українських багатіїв купили торік європейське громадянство. Для цього вони скористали спецпрограмою Кіпру для іноземців, що діє з 2013 року. Вони вклали понад 2 мільйони євро у нерухомість або 2,5 мільйони євро у державні цінні папери чи кіпрські компанії, розповідає в ексклюзивному інтерв'ю Deutsche Welle одна з авторок матеріалу. У списку з 300 прізвищ, що потрапив до журналістів, українці посідають друге місце серед покупців громадянства Кіпру. На першому – росіяни. Більше 100 росіян. Це означає, що третина прізвищ у списку – росіяни. Утім, автори розслідування впевнені, реальні цифри набагато більші. Їм вдалося отримати доступ лише до 300 прізвищ. Тоді як, за даними кіпрського уряду, за 4 роки дії програми, паспорти придбали загалом 1300 людей. Тобто українців і росіян у цьому списку може бути в рази більше. Прізвищ багатіїв, які придбали паспорти, журналісти не називають. Вони готуються опублікувати їх самі найближчим часом. Та деякі прізвища вже засвітились у їхніх статтях. Це українські бізнесмени Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов, а також Костянтин Стеценко. Серед українців є суперечливі постаті. Хоч і не багато, але є. Набагато більше суперечливих осіб серед росіян, які придбали громадянство. Але це тому, що росіян у списку більше. Найбільше авторів розслідування обурює те, що влада Кіпру не особливо перевіряє кандидатів на громадянство. І не переймається походженням грошей, за які громадянство купується. Хоча закон зобов'язує владу це робити. Така ж ситуація і у Португалії, де уряд за півмільйона євро продає не громадянство, а золоті візи. Дозвіл на проживання і роботу щонайменше на 6 років. І подальшу можливість подаватись на громадянство в цій країні. Лише за минулий рік такою візою там обзавелись 10 українців і 60 росіян. Якщо казати про громадянство ЄС, то офіційно його продають лише Кіпр та Мальта.